Три автівки не розминулись на дорозі Черкаси-Золотоноша. Аварія трапилась на 7-му кілометрі за Черкаською дамбою минулої суботи. Про це повідомляють у прес-службі обласного центру екстреної допомоги. На місці події працювали 4 бригади медиків. Вони оглянули 6 потерпілих, 4 дорослих і 2 дітей. Останні у ДТП не постраждали. Причини аварії наразі встановлюють. Водія та пасажира авто ВАЗ-2111 після надання медичної допомоги госпіталізували в 3-ю Черкаську міську лікарню. У 33-річного пасажира виявили закриту травму, живота, забій шийного, грудного і поперекового відділу хребта. У водія ж чоловіка приблизно 40 років виявили перелом гомілки, закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Ще одного учасника аварії, 20-річного чоловіка, закритою черепно-мозковою травмою та численними забоями також доправили в 3-ю міську лікарню.